Згідно рішення міськвиконкому Мукачева, за 7 червня ціни за проїзд підвищать з 8 до 12 гривень. Новий тариф почав діяти з 14 червня. У селах громади ціни також збільшилися і тепер становлять: місто Мукачево, село Лавки – 18 гривень, місто Мукачево, село Нове Давидково – 18 гривень, місто Мукачево, село Нижній Коропець – 20 гривень, місто Мукачево, село Павшино – 15 гривень, місто Мукачево, село Шенборн – 15 гривень, місто Мукачево, село Барбово – 25 гривень, місто Мукачево, село Завидово – 22 гривні, місто Мукачево, село Негрово – 25 гривень, місто Мукачево, село Горбок – 24 гривні, Мукачево, село Пістрялово – 18 гривень, місто Мукачево, село Форнош – 35 гривень, місто Мукачево, село Ключарки – 20 гривень. З 14 червня за рішенням Мукачівської міської ради ціни на проїзд на громадському транспорті піднімуть з 8 до 12 гривень. Що про це думають містяни далі? Вважаєш, це не хабство. Чому? Тому що некомфортно платити так багато за маршрутку. Вважаю, доцільно, окей, дорогий бензин. Але по факту є багато людей, не по правилах, повні маршрутки забиті, рейси стало менше. Отже, ціна не доцільна. Дуже погано. Чому? Ну так чому? Наприклад, як ми пенсіонери, яку ми пенсію маємо. А в село йде, що треба платити. В городі ще добре, так можеш на двоці поїхати, а так треба всюди платити гроші. Наприклад, 3 тисячі пенсії, продукти такі дорогі. Та на виживання все йде. Проблема подорожчання життєво необхідних товарів і невеликих заробітних плат та пенсій дійсно актуальна для багатьох громадян. Проте ціни на пальне зростають ще з минулого року, тож спаду найближчим часом очікувати не слід. Цілком нормально, так як дуже підвищилися ціни на бензин, дизель і так далі, тому це природньо, я рахую. Ну, взагалі ставлюсь до підвищення цін не дуже добре. Чому? Чому? Ну, як вам сказати, якщо б заробітна плата і пенсія, і це все можна було сопоставляти, то це інша справа. Якщо у людей така маленька пенсія і невеликі зарплати, ви розумієте, да? Ціни для чесної людини, яка працює чесно, високі. Більшість мукачівців не раді підвищенню цін за проїзд, проте усвідомлюють його причину та ставляться з розумінням.